What then? What then? What if you... Вітамінів. Хто туди сказав тобі відкрити? Вітамін Е, вітамін А, Д3, якийсь ЕПГ, А хто тобі сказав то є пити? груднячка. А мені такої не можна пити? І тут ціла таблиця Менделєєва різних вітамінів.
І ще багато вітамінів. А мені такі фони можна купляти І ще полімам? вітамін Д3, щоб і в мене цей, щоб імунітет був. А ти пила там за Іллею такої? Ну, я ж за Іллею купляла фолівіт. Почекай, а Ну, мені такої- дешевше, ніж стоє. А ти його не, а ти його фолівіт дешевше? Фолівіт пила, він дешевший був, 370 А ти гривень його що упаковка. дорожче? То його сказав таки купляти? Вона сказала, такі рекомендовано, ну, поняла, що Ігор в мене військовий, бо я ж сказала, що чоловік на війні, то вона мені назначила препарати дорогі. Так? Ага. То так вона назначила тобі? Ага. Скажу, чоловік військовий, так? Ага. Спати, щоб і спати нормально. Магнії попити. А такі фони п'ють, гдизепам і гумнами. Ні,